З 1 жовтня на заміських дорогах в Україні поза населеними пунктами навіть вдень водії зобов'язані вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар під час руху. Дійсно, з 1 жовтня по 1 травня, згідно пункту правил 9.8 правил дорожнього руху України, всі водії, які керують транспортними засобами поза межами населених пунктів, мають обов'язково вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні, якщо такі передбачені технічною характеристикою транспортного засобу. Норма увімкнення додаткового освітлення пояснюється необхідністю позначення механічних транспортних засобів, що рухаються задля безпеки на шляхах. Ця норма стосується керування транспортним засобом саме поза межами населених пунктів. Якщо ж водії ігнорують дану норму, тобто чи забули, за це передбачена адміністративна відповідальність, це частиною 2 статті 122, санкція якої передбачає штраф у розмірі 510 гривень. У патрульній поліції Закарпаття додають, водії часто забувають про те, що найближчі 7 місяців поза населеними пунктами мають вмикати денні ходові вогні. Якщо ж вони відсутні у конструкції транспортного засобу, тоді ближнє світло фар. У минулому році із 1 жовтня до 1 травня було складено 569 матеріалів за порушення частини 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто за ігнорування вимоги вмикати поза населеними пунктами ближнє світло фар або денні ходові вогні. Штраф за таке порушення складає 510 гривень. Правоохоронці закликають дотримуватися заходів, які вживаються для підвищення безпеки руху на дорогах та забезпечення достатньої видимості автотранспорту.